Вітаю всіх! Знову я написав пісню. Це пісня про нещасливе кохання на війні. Я вже викидав сьогодні у Фейсбук, але я, коли співав, то два-три слова поспівав неправильно, і воно міняє абсолютно зміст пісні. Тому я хочу зараз переспівати цю пісню. Озбій минув, і я приліг, щоб відпочити. В траві зелені я хмари у вишині, і так вже хочеться на хмарах полетіти. До тебе мила моя швидше навесні. Та тільки ж знаю я, що дуже ти далеко. Ти на канарах вже проводиш літні дні, там, в океані, ти купаєшся у спеку, а я воюю тут з расистом на війні. І знов тривога в небі пострілом лунає, і землю чорну міна гучно потрясла, і хтось підкошено. Від... Від вибуху лягає, йому уламком гострим голову знесло. І я забув про те, як ти уже далеко, що на канарах там щасливі люди є. Мені дивитися на те вже було важко, як град та смерть по наших хлопцях чітко б'є. І ось кантужені, поранені загиблі, вони, як місиво, палають у вогні, і це усе що ми сьогодні пережили. Дай Боже, люба, щоб не бачити У вісні і час війни, мов пекло, швидко не минає. Криваву чашу п'ють тут хлопці до кінця. Чи ж чоловік та батько з сином помирають. Тут біль та смоток, сірий рвуть усім серця. А ти вже люба, не журися на канарах. Можливо, зійдуться в одинці два світи і загоїться у душі смертельна рана, І як раніше, стануть тут щасливі всі. Бо ж вірю я, що жах закінчиться цей скоро. Що вже не буде більше смерті та війни, що ось полиш Україну, нашу ворог. І що не буде більше горя та біди, що ось полише Україну нашу ворог, і що не буде більше горя та біди, ось така пісня: Слава Україні! Ми переможемо!